один із цехів запорізького хлібопекарного виробництва. Тут щомісяця випікається близько 100 тонн хлібу та булочок. Їх постачають у супермаркети, магазини та заклади харчування міста. Директор пекарні Олексій Пучков каже, наприкінці липня вартість їх продукції зросла на 10% внаслідок здорожчання електроенергії та росту ціни на борошно. На борошно більше 30% за декілька місяців, на електроенергію 60-70. Вона була 5-30 ще в квітні, а зараз 9. Є хліби, які мають нижчу ціну за всі інші. І ми їх там повільно піднімаємо в ціні, розуміючи ту соціальну складову. Мені дуже важливий вибір або втримати людей і втримати виробництво за рахунок того, що я підійму ціну і збережу виробництво, або зачинити його взагалі. З 1 липня на 10% зросла вартість продукції і на Запорізькому хлібозаводі. Його директор Сергій Кучерявко розповідає, підприємство забезпечує хлібом Запорізьку, Харківську, Дніпропетровську та Херсонську області. Туди щомісяця постачає понад 1100 тонн власної продукції. До літа є ще, якщо рахувати булка, одна одиниця Олександрівського хліба була 19, часом на 23 гривні. І це ціна на полці. Ви ж розумієте, якщо ми повишаємо ціну на 10%, 10% – це гарантована націнка торговельних мереж, то есть, взагалі ціна десь зростає на 13-14% для покупця кінцевого. Місцева жителька Кароліна Белябля каже, помітила, що вартість хліба в магазині зросла на 1-2 гривні. Зараз це орільський хліб з нашого заводу. Був 21 гривню, зараз 22. Це не дуже дорого, як я вважаю. Дарницький і гурман купляю. Ну, зараз, видать, підняла ціна. Було 13, зараз 14. Навірно, на днях вони. Відчутно, так. Звісно, це є. За словами економіста Даміра Біколова, через подорожчання електроенергії та сировини до кінця року ціна на один буханець хліба в магазині може зрости до 50%. Проте є низка факторів, які можуть вплинути на ситуацію. Виробники та торгівельні мережі можуть якось грати з асортиментом. Тобто якість певних сортів хліба зменшиться і відповідно ціна буде трошки нижчою, тому що собівартість буде нижчою. А деякі сорти будуть зростати в ціні, там якість буде звичайною. І до того ж серед виробників все ж існує конкуренція, тобто хтось має якусь особливу рецептуру, хтось там якось викручується з інгредієнтами, хтось десь знайде борошно дешевше. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Андрій Варіонов, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.